Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. У ці хвилини на театральному майдані Тернополя розпочинається бандерівський змах. Це національно-патріотичні змагання для студентів тернопільських коледжів, університетів і старшокласників. Проводять їх уперше. Присвятили захід Дню захисника України, який відзначатимемо 14 жовтня, та 60-й річниці з дня смерті Степана Бандери. Відбуватимуться змагання на 11 локаціях у форматі квесту. Докладніше про все запитаємо у Анжели Шови. Вона з нами на зв'язку. Я знаходжуся на театральному майдані міста. Учасники бандерівського змагу ще збираються, ви можете побачити їх, вони за моєю спиною. Наразі не можу сказати, скільки всіх учасників зареєструвалися. Попередньо я спілкувалася з організатором цих змагань Василем Капустинським. Він розповів, що учасники сформують декілька команд. В кожній команді буде по 5-6 осіб, і вони повинні відповісти на запитання. Всього на 11 локаціях вони мають відповісти на 50 запитань. Над ними працювали майже 3 тижні. Маршрут бандерівського змагу, власне, стартуватиме тут, з театрального майдану. Далі учасники підуть до пам'ятника Степану Бандері, після цього до пам'ятника Ярославу Стецьку, Івану Гавдиді, обласна наукова бібліотека, філармонія, краєзнавчий музей, пам'ятник Франку і пам'ятник Данилу Галицькому. Пропоную послухати запис короткого інтерв'ю з Василем Капустинським. Бандерівський змаг – це унікальний вид спортивно-інтелектуальних змагань. Він чимось нагадує квест, тому що для того, щоб перейти на наступний етап змагу, потрібно виконати завдання і отримати підказку. Тобто це квест, але на історичну та націоналістичну тематику. Допомагатимуть нашим учасникам члени нашої організації. Вони будуть аніматорами, точкунами, такими агентами. За бандерівською традицією, коли люди мали зустрітися таємно, вони мали тримати в руках нашу газету «Шлях перемоги». І за цією традицією і нашим учасникам будуть допомагати наші іменківці з газетами «Шлях перемоги». Мета – це в першу чергу популяризація української націоналістичної ідеї. І наша перемога – це перемога наших ідей, і ми таким чином модернізуємо і стаємо ближчими до студентства в розважальній формі, її плекаємо і популяризуємо. Василь Капустинський розповів, головним призом бандерівського змаху буде книжковий сертифікат на 500 гривень. 3 команди, які займуть призові місця, отримують блокноти, ручки і солодощі. На подарунки з обласного бюджету виділили 4200 гривень. Про це повідомив начальник обласного відділу у справах сім'ї та молоді Ігор Чорний. Сьогодні у сквері В'ячеслава Чорновола в Тернополі біля пішохідного фонтану Кульбаба робітники вкладають газон на клумбах та асфальтують парковку площею 60 метрів квадратних. Четверо робітників вклали асфальт на парковці. Зараз розрівнюють територію катком, розповідає Андрій Олійник. Процес іменно зараз проходить. Утрамбовування, щоб було щільний асфальт. В межах 60 квадратів тут. Годинку-другу він застигне і вже може ним користуватися в повній мірі. Ми тут четверо, так, іменно по вкладанні бруківки і асфальту. Один із працівників фірми-підрядника, які вкладають газон, Віталій Завоюра. Зараз проводимо стеляння рулонного газону, американський сорт. Трава приживається близько до місяця часу. Додаються з часом добрива і вона росте. Розвивається. Росте близько 35 років, шикарна трава має, вона дуже корисну систему має, 60-80 квадратів. Зараз ставимо. Також сьогодні після оновлення у тестовому режимі запустили пішохідний фонтан Кульбаба. З міського бюджету на його реконструкцію виділили 800 тисяч гривень. На його місці був фонтан з басейном, збудований у 1973 році, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Соколовський. Коли завершать роботи у сквері, Олег Соколовський прокоментує завтра. Відкриття нового пішохідного фонтану та оновленого скверу Чорновола відбудеться у неділю, 13 жовтня о 12:30, розповіла начальниця патронатного відділу міськради Катерина Калуш. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Загальна вартість капітального ремонту вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету, 1 мільйон 600 тисяч із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали у липні 2018 року. Тоді замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. На частині вулиці від залізничного вокзалу до перехрестя з вулицею Івана Франка демонтували понад 20 самостійно влаштованих вивісок. Також змінили схему дорожнього руху і вулиця стала проїзною. З вулиці Чорновола можна повернути на бульвар Шевченка, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Пожежу складу на вулиці Лук'яновича, 4 в Тернополі погасили. Там горіло близько 300 квадратних метрів приміщення, в якому знаходились розчинники для фарб, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. На місці події була наша знімальна група. Це склад на вулиці Лук'яновича, 4. 30 пожежників гасять вогонь за допомогою 4 автоцистерн. Воду беруть з гідранта, який знаходиться поблизу складу. На місці події також працюють поліцейські та слідчі. Давати коментар вони відмовилися. Люди, які під час пожежі були на території складу, коментувати подію на камеру також відмовилися. За їхніми словами, відношення до цього складу вони не мають. На території ми зустріли власника складських приміщень. Він на камеру говорити не захотів. О 13 годині пожежу на складі локалізували. Зараз рятувальники заходять всередину, щоб дізнатися причину пожежі. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Сергія Даніліна, повідомлення про пожежу надійшло о 12:15. Існувала реальна загроза перекидання вогню на сусідній об'єкт, а саме нафтобазу, яка знаходилась поруч. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося зупинити поширення вогню на цей потенційно небезпечний об'єкт. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. О 14:30 пожежу погасили, повідомив речник пожежно-рятувальної служби Сергій Данілін. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог пожежної безпеки, які спричинили збитки. Це карається штрафом від 50 до 120 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на строк до 3 років, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У Тернополі відбулась конференція «Чужого болю не буває». Її провели до Всесвітнього дня хоспісної та паліативної допомоги, який проводять 12 жовтня. На конференцію прийшли 40 осіб – це лікарі, студенти медичного університету. На конференції обговорювали, як надавати допомогу та полегшити життя невеликовно хворих людей. Директор Тернопільської обласної лікарні «Хоспіс» Андрій Паламарчук під час конференції розповів, що на Тернопільщині є один хоспіс у селі Плотича Тернопільського району, у якому є 30 ліжок. Також він розповів, як надавати допомогу невеликовно хворим людям та членам їхніх родин. У 2016 році в травні місяці ми розпочали свою роботу як заклад паліативної та хоспісної допомоги. Орієнтовані для надання допомоги пацієнтам із важкими невиліковними захворюваннями та обмеженим прогнозом життя. Наш підхід, наша допомога є мультидисциплінарною, тому що окрім медичної, включає соціальну, психологічну, а також і духовну підтримку пацієнта в такому стані і членів його родини. Хоспісом може скористатися за наявності медичних показань будь-хто із жителів Тернопільської області. Ми працюємо безкоштовно. На Тернопільщині є 7730 осіб, які потребують паліативної медичної допомоги. З них 2168 осіб – це діти. Основне завдання цієї допомоги – полегшити життя невеликовно хворих. В області є 46 ліжок для таких пацієнтів, 30 – в Тернопільській обласній лікарні «Хоспіс» у селі Плотича, 10 – у Почаївській районній лікарні та 6 ліжок у Тернопільській лікарні швидкої допомоги, повідомив Андрій Паламарчук. Хоспіс – це заклад охорони здоров'я, фахівці якого надають допомогу невеликовно хворим і членам їхніх родин. Всесвітній день хоспісної та паліативної допомоги проводять з 1982 року. У Тернополі завершився дводенний відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Тернове поле». Участь у змаганнях взяли понад 120 спортсменів з 16 областей України. Сьогодні вони змагалися у 4 вагових категоріях. Як це було, Анастасія Чичко бачила.
Сьогодні у спортзалі педуніверситету борються понад 40 спортсменів. Це поєдинок за півфінал. У ваговій категорії 86 кілограмів змагаються учасники з Києва і з міста Суми. Переміг 26-річний Ярослав Амосов з Києва. Каже, займається змішаними єдиноборствами. На змагання із вільної боротьби приїхав вперше. Получив опит. Получив досвід, поборовся, відчув дух змагань. І вже добре. Уже хорошо. А це півфінальний поєдинок. Вагова категорія 97 кілограмів. Борються спортсмени з Києва і Миколаєва. Бій оцінює суддя всеукраїнської категорії Олег Жирій. Оцінка оцінюється в боротьбі вільної по балах 1, 2, 4 і 5. І пасів. Перший бал дається супернику, що виходить за килим спереді лицем. А якщо суперник переводиться в партер, то дійдеться 2. І у партер положення 2 бали дається. Кидок дається 4 бали. Вже технічну амплітуду дається 5 балів. І чисто перемога на лопатки суперник лежить. Поєдинок судочки проводиться 2 періоди по 3 бали, по 3 хвилини. До фіналу прийшов Андрій Власов. Хлопець родом із Хмельницького, сьогодні представляв Київ. Я на цей турнір приїхав проборотися. Зараз ми виїжджаємо на чемпіонат світу, на Олімпіаду по воєнослужащих. Приїхав перевірити себе замість сутичок контрольних. У фіналі Андрій Власов боровся з Олександром Бекановим з Херсона і переміг. Відтак став першим у ваговій категорії 97 кілограмів. Олександр Беканов став другим у цій категорії. Причину поразки у цьому поєдинку прокоментував так. Я недавно тільки хворів, мало готувався, тому не вистачило мене навіть на фінальне. Будемо готуватись на слідчий раз, думаю, все буде лучше. Після фінальних поєдинків відбулося нагородження призерів. У ваговій категорії 86 кілограмів першим став Віктор Соловйов із Запоріжжя. Андрій Гийка із Хмельницького здобув золото у вазі 92 кілограми. Андрій Власов посів перше місце у вазі 97 кілограмів. У ваговій категорії до 125 кілограмів переміг Павло Грохольський із Хмельницького. Цей турнір є підготовчий турнір до Кубку України. Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок пройде в листопаді місяці в місті Києві. Там буде визначатися склад збірної команди України, яка поїде на міжнародні турніри виборювати ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо. Відкритий турнір з вільної боротьби стартував в Тернополі вчора. У перший день змагань боролися понад 80 спортсменів у 6 вагових категоріях. Переможцем у вазі 57 кілограмів став Микита Гончаров із Бахмута Донецької області. Ярослав Гурський зі Львова переміг у ваговій категорії 61 кілограм. В категорії 65 кілограмів перше місце посів львів'янин Володимир Рибін. У вазі 70 кілограмів перший Сергій Слюсаренко, він також зі Львова. Збаращанин Олександр Михальський здобув золото у вазі 74 кілограми і Віталій Жуков із міста Суми перший у вазі 79 кілограмів, каже Сергій Цимбал. Анастасія Чечко, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному, Тернопіль. Такий турнір в Тернополі організовують щороку. Цей, каже Сергій Цимбал, 23-й. Його присвятили пам'яті заслуженого тренера України з вільної боротьби Віталія Назарчука. Він був заслуженим тренером України, суддею міжнародної категорії, майстром спорту з греко-римської боротьби. З 1972 року працював тренером. Помер 14 березня 2017 у віці 62 років, повідомив Сергій Цимбал. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також долучайтеся до нашої сторінки у Facebook UA Тернопіль і заходьте на наш сайт. До зустрічі!